Олександр Третяк, ймовірно, більше не буде мером Рівного. Про це говорять юристи. А все через закон про місцеве самоврядування, де сказано, що за корупційне порушення міському голові можуть достроково припинити повноваження до кінця каденції. Відтак, вже найближчим часом виконуючим обов'язки міського голови Рівного стане секретар Рівненської міської ради. Що це означає для рівнян і чим відомий Віктор Шакирзян, дивіться далі. Ви бачили всі баталії, які були 2,5 роки тому, у 2020 році, в передвиборчий період. Ви могли спостерігати, як проходили ці роки. Ось так Олександр Третяк висловився щодо того, хто міг бути причетним до його відсторонення. Натякнув на політичних опонентів, які також боролися за владу в місті. І ось через 2,5 роки виконуючим обов'язки міського голови буде опонент Третяка на виборах Віктор Шакирзян. Дивіться, ми це були вибори, це ми бажали тоді перемоги. Сьогодні вже інша ситуація, тобто ми працювали в тандемі, відповідно, але зараз буду виконувати обов'язки, так от передбачено по законодавству. Що стосується суду, це рішення суду, я на це не впливаю, так само і багато хто з рівнян. Віктор Шакирзян з'явився у політичному полі орієнтовно за півроку до виборів міського голови у 2020 році. Тоді він позиціонував себе як досвідчений бізнесмен та господарник, а рівняни запам'ятали кандидата в мери з не дуже вдалими дебатами і почали створювати про нього меми. Вітаю, мене звати Віктор Шакирзян. Я балотуюсь на голову міської. У запеклій боротьбі крісло мера отримав Олександр Третяк, після чого запропонував міським депутатам підтримати кандидатуру свого опонента Віктора Шакирзяна на посаду секретаря Рівнеради, який тепер по закону матиме повноваження міського голови Рівного після відсторонення Третяка. Станом на сьогодні є рішення Рівненського міського суду про визнання винним Третяка Олександра Віталійовича. Дане рішення від 10.07.2023 року, яким фактично накладено адміністративне стягнення на Третяка Олександра Віталійовича та позбавлено права обіймати певні посади, а саме які пов'язані з органами місцевого самоврядування. Відтак, керувати містом Рівне наразі буде секретар міської ради, який вже поділився планами на подальший розвиток міста. Дивіться, я вже говорив, що це не вплине ніяк ситуацію на рівнян, тобто рівняни будуть, місто буде розвиватись, а основні акценти – це Збройні сили України, це і укриття, тим більше йде опалювальний сезон, маємо до нього підготуватись. Та як кажуть фахівці, згідно закону, після відсторонення від посади на певний термін за корупційне порушення, Олександру Третяку можуть припинити повноваження до кінця каденції. Фактично законодавство йому такого права не дає, поновлення через рік. Так як і рішення, яке набрало законної сили, і воно стосується корупції. І законодавець станом на сьогодні такого права йому не дає. Втім, станом на 15-ту годину 29 серпня Рівненський апеляційний суд ще не надав жодної ухвали стосовно Олександра Третяка для виконавчого комітету Рівненської міської ради. Сам же Третяк цю справу назвав політичним тиском на місцеве самоврядування та заявив, що збирається до Європейського суду з прав людини. Все буде добре, не хвилюйтесь. Ілля Томашевський, Павло Стецюк, Андрій Дейнега. Новини Рівного.